Друзі, всіх вітаю! З вами ArtiDocs. Це 20-та серія по створенню RPG-гри на Unreal Engine 5. В минулому уроці ми зробили збереження і завантаження гри. Якщо я нажму Load Game, то у нас завантажиться той персонаж, яким ми вже грали. В нього є якийсь певний левел, він пройшов якийсь певний шлях у цій грі, і ми зберегли і можемо продовжити в наступний раз. В цьому уроці я хочу показати, як робити самонаведення ось таких от снарядів, які летять в ціль. Якщо ви класнете на землю, снаряд буде летіти по прямій. Але якщо ви класнете конкретно на якусь ціль, яка рухається, то цей фаербол буде за ним слідкувати і змінювати свою траєкторію в залежності від траєкторії монстра. В нашому проєкті давайте зайдемо в папку Skills, відкриємо структуру S-Skill. Тут я хочу додати одне поле, яке ми назвемо Homing. Homing означає самонаведення. І це буде тип Boolean. За замовчуванням нехай тут нічого не буде. Просто зберігаємо і відкриваємо DT All Skills таблицю. І ось нам треба вибрати рядок Fireball і поставити йому Homing. Тобто він буде з самонаведенням. Блискавка не треба. Fireburst також не треба, тому що у нас він розлітається в різні сторони, ми просто клацаємо на землю. Slash – це ближня атака, в неї також нема самонаведення. В общем, у нас для самонаведення буде лише Fireball. Зберігаємо. Далі йдемо в Content Browser, знаходимо Player, папку Player, і нам потрібен BP Controller 2. Так, BP Controller 2, у нас тут вже багато чого є. Значить, на Begin Play у нас що? У нас створення персонажу, потім завантаження, якщо це завантаження гри, або новий персонаж, якщо це новий персонаж. Потім у нас тут клік лівою мишкою, так, це ми бігаємо. І Right Mouse Button – це запуск скіла. Дивіться, тут небагато функцій, Right Mouse Button, і у нашого Follow Character ми запускаємо функцію Cast Spell. Я хочу зробити так, щоб при натисканні на праву кнопку ми дізналися, чи ми клацнули на землю, чи ми клацнули на монстра. Ось тут у нас Get Hit Result Under Cursor. Так? Ми дістаємо Break Hit Result. І ось тут можна розкрити стрілочкою, так, у нас є список виходів. І тут є вихід Hit Actor. Дістаємо з цього Hit Actor Get Class. І нам треба буде дізнатися, чи дорівнює цей клас монстру. У нас всі монстри будуть походити від одного класу. В папці Enemies у нас є Enemy Master. Тобто всі монстри будуть походити від цього класу. Тому нам треба перевірити, чи цей клас дорівнює Equal BP Enemy Master. Ось так. Зажимаю B. Лівою кнопкою клацаю, з'являється бранч. І ось так ми з'єднуємо. Якщо це монстр, так, тобто якщо ми клацнули на монстра, то нам треба буде в цю cast spell передати цього монстра, його, значить, сигнатуру. Для цього нам треба в функції cast spell додати ще один вхід. Давайте так, я два рази клацну. У нас відкриється BP Character 1 і одразу ця функція Cast Spell. Виділяємо цю ноду і в input додаємо Target Actor. А тип буде Actor. Ось Actor Object Reference. Так. Компілюємо і переходимо назад в BP Controller 2. Дивіться, тут у нас уже на вхід подається Target Actor. Ось ми тоді цей Ектор передаємо сюди, якщо це у нас Enemy Master. Тобто, якщо ми клікнули на монстра, то ми тоді передаємо сюди Target Ектор. А якщо клікнули не на монстра, то просто копіюємо ось так от. Копіюємо цю функцію і нічого не передаємо сюди. Вектор треба передати. Location, ось так. Ага, і дивіться, ще один момент по поводу вектора. Ми передаємо сюди target actor,
І ще в цього Ектора ми можемо взяти get actor location, так, і цю локацію передати сюди. А для чого це робиться? Навіть якщо projectile буде не самонаведення, а звичайний там слеш, так, то ми будемо чітко бити в персонажа. От, по цій локації ми будемо бити персонаж, навіть там мілішним скілом чи ще якимось. От, компілюємо. Далі давайте зайдемо в контент браузер, відкриємо папку projectile і відкриємо наш BP projectile master. Так, у нас тут є, значить, функції EventBeginPlay, ActorBeginOverlap, EventTick. Ці функції у нас оверрайдяться в челдах. От, наприклад, Fireball Projectile, давайте його відкриємо. Що у нас тут є? У нас тут є функція EventBeginPlay. Вона встановлює, значить, локацію, встановлює клас, так, і потім виконує parent begin play, тобто батьківський ось цей begin play. Значить, в Projectile Master додаємо дві зміни. Перша буде називатись isComing, тип boolean, і ставимо галочки instance editable, expose on spawn. І додаємо ще target actor. Target actor. Тип буде actor. Object reference. І також це instance editable expose on spawn. Компілюємо. Тепер дивіться. Так, projectile fireball у нас виконає ось ці дії і потім виконає begin play із мастера. Ось цей. Тут ми зробимо таку штуку. Дістаємо isHoming, get isHoming, B, зажимаю B, лівою кнопкою branch. Так, якщо у нас projectile буде з самонаведенням, так, і якщо у target actor, get target actor is valid, а якщо самонаведення, якщо він, ну, якщо цей target буде валідний, тоді нам треба дістати projectile movement. Так, projectile movement у нас, дивіться, є таке налаштування isHoming projectile. Якщо ми поставимо цю галочку, то ці projectile будуть із самонаведенням. Але тут є ще швидкість цього наведення. Ось Humming Acceleration Magnitude. За замовчуванням тут стоїть 0. Ми можемо поставити там 3000. Ну, 3000 це прям буде дуже хорошо наводитись. Можна, тобто цим параметром можна керувати силу наведення. Тобто, якщо ви поставите там 500, то снаряд буде летіти і може отак навколо вас кружляти і не попасти в вас. Тобто, якщо ви будете по кругу бігати, то він може так мімо пролітати. А чим більше значення, тим точніше буде самонаведення. От, ви попробуйте там 1000 поставити, 5000, я попробую 3000, думаю, це нормально. Дивіться, ми за замовчуванням ставимо ці значення, і вони також будуть уже автоматично в челдах. Тобто ось Fireball Projectile автоматично, але це не значить, що він буде прям летіти в ціль. Щоб він летів в ціль, ще треба задати таку зміну. Значить, Projectile Movement ми витягли сюди. З нього витягуємо set homing target component. Тобто, якщо ми установимо сюди компонент для самонаведення, тоді він буде летіти, якби слідкувати за ціллю. Поки цього компонента тут немає, він буде летіти по прямій. Так, дивіться, ще в projectile movement у нас є швидкість initialize speed 0 і 0. А у фаербола ми міняємо ці значення на 500-500. Так, от 500-500 нехай буде. А тут нам треба буде додати сюди оцей target. Target actor. Але такий момент. Дивіться, якщо я дістаю сюди ектора, пробую підключити, бачите, висвічується помилка. Сюди треба передавати не ектор, а компонент. Щоб дістати компонент з цього ектора, ми можемо зробити cast. Cast to
І дивіться, який момент. У нас є два типи цілей. Ціль – це enemy, тобто монстри, да? Ми можемо взяти BP Enemy Master. Ось так. І якщо це не Enemy Master, то Cast Failed, ну, відбудеться Cast Failed. Спробуємо скастувати Cast to BP Character 1. BP Character 1 – це наш персонаж. Тобто, навіщо робити каст до персонажа? Якщо цим скілом буде стріляти монстр, то він тоді буде працювати і на нас. Тобто монстри будуть стріляти з снарядами, з самонаведенням. Тому я роблю так. Кастуємо до ворога. Якщо це ворог, то ми установимо projectile movement компонент із ворога. Дістаємо звідси get capsule component. Ну, я думаю, капсула це буде центр персонажа, тому можна якби його використати. Якщо це буде не монстр, це буде персонаж, тоді ми з персонажа дістаємо getCapsule і робимо ту ж саму дію. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, компонент кидаємо в компонент, звідси з'єднуємо сюди, а projectile movement підключаємо сюди. Ось таким чином. Так, ось цей begin play, він виконається, так, не забудьте скомпілювати, він виконається після, ось у Fireball, begin play, виконалося оце, і потім ось це. Так, також тут компілюємо, заходимо в BP Character 1. У BP Character 1 функція cast spell, уже тут є вхід на target actor. Нам треба зберегти цей target actor, я ось це все відсуну сюди. Ми тут зберігаємо локацію, куди якби кастує гравець, так? І ще додатково збережемо цього ектора. Promote variable. Target actor, ну нехай ця зміна так і називається. З'єднуємо сюди, сюди, ось так. Тобто ми зберегли наш target actor. Тут у нас відбуваються там всякі дії, запускається анімація і так далі. Нам потрібно, знаєте що? Нам потрібно знайти функцію launch spell. Так, ось launch spell, це вже коли спрацював skill, ну, спрацював івент в анімації і спрацьовує цей launch spell. Тоді ми можемо із цього, дивіться, ми дістаємо активний skill, дістаємо із таблиці дані по цьому скілу, і у нас тут ось робимо break as skill. Галочка is homing. Так. Цю ноду треба обновити. Якщо у вас не з'явилися ці дві ноди, ну два входи, нажміть правою кнопкою Refresh Nodes. Значить, homing ми кидаємо сюди, так, то щоб скіл знав, що він з самонаведенням. А Target Actor ми дістаємо з цей Target Actor, який ми зберегли. От сюди. Так, і тепер снаряд, який ми заспавнимо, ось, в Fireball Projectile. Він буде знати, що ми з самонаведенням ми летимо в ціль. Або сюди, якби це вже тут буде автоматично все відбуватись. Ще один момент. Знайдемо іншу функцію, де у нас є setActiveSkill. Найдіть цю функцію setActiveSkill. Ось можна через граф знайти ось список всіх наших функцій setActiveSkill. І тут ми визиваємо функцію castSpell. Бачите, тут є вхід на targetActor, тому сюди також додаємо цю зміну targetActor. Ось так. В принципі, поки що все. Давайте спробуємо запустити гру. Так, завантажую нашого персонажа. Fireball. Якщо ми по прямій кастуємо, ну, якщо ми на землю кастуємо, він летить по прямій. Зараз знайдемо якогось монстра. Так, вони реагують дуже з великої дальності. Секундочку, давайте перевіримо скіли. Так, DT All Skills, у нас Fireball працює на рейндж 500. Давайте збільшимо рейндж, щоб ми могли здалека стріляти. Так, зберігаю і знайдемо ще таблицю з монстрами.
навіть не таблицю з монстрами, просто знайдемо в папку Enemies, BP Enemy Master. Треба налаштування Pound Sensing, тобто знаходимо компонент Pound Sensing. І сайт Radius, у монстрів поставимо Radius 300, щоб вони не дуже далеко нас помічали. Так, ще раз запускаю гру, завантажую. Чомусь наші прожектайли не летять. Не летять в ціль. Я натискаю прямо на скелета, а воно летить в сторону. Так, такий момент. Давайте відкриємо наш Enemy Master в папці Enemy, BP Enemy Master. Найдемо функцію Range Hit. Її можна знайти ось тут. Range Hit. І дивіться, ми тут спавнимо прожектайл. Прожектайл ми беремо із таблиці. І тут є вже входи на Ishamin і Target Actor. Якщо їх немає, правою кнопкою Refresh Nodes. Давайте поставимо у ренжового. Значить, якщо це range hit, то нехай всі прожектайли будуть самонаведеним. Так? Target Actor ми додаємо Attack in Pawn. У нас є зміна Attack in Pawn. Це той паун, який ми помітили в OnSea Pawn. Так, ми тут помічаємо всі цілі і запам'ятовуємо Attack in Pawn, тобто персонажа, в кого ми атакуємо. Значить, дістаємо звідси Attack in Pawn і чіпляємо його на Target Actor. Так, компілюємо, запустимо гру, подивимося, як реагують монстри. Ось ренджовий монстр. А він чомусь перестає атакувати. А чому? Чомусь вони перестали атакувати. Це дуже дивно. Це реально дуже дивно. Коротше, народ, проблема була в тому, що коли ми клацаємо правою кнопкою миші, ми дістаємо результати по каналу Visibility. А якщо ми зайдемо в Edit Project Settings, розділ Collision, так, тут відкриємо пресети, відкриємо пресет Pawn. І ось по Visible каналу у мене було ось так, Overlap. Тому не працювало натискання, тому що треба, щоб було блок. Тобто Pawn, щоб блокував Visibility канал. Після того, як я змінив ці налаштування у Pawn, давайте відкриємо BP Enemy Master, Viewport, і візьмемо капсулу нашого монстра. Ось капсула. В неї Collision Preset виставлений Pawn. Тобто, щоб цей Pawn попадав під курсор, так? Тобто, коли ми клацаємо, і попадав сюди в хід Actor, то прийшлось зайти в налаштування, і в розділі колізія Pawn переключити на блок, щоб він блокував Visibility канал. І тепер все почало працювати. Давайте я запущу гру і покажу. Біжимо, знаходимо будь-якого персонажа, натискаємо на нього, він відходить, а наш снаряд долітає і попадає в нього. Ось бачите, снаряд. Давайте так, навіть снаряди монстрів також літають за нами. Бачите? Він буде літати, поки в нас не вріжеться, або поки не вийде час його життя. От, але не всі монстри чомусь стріляють. Це я ще не зрозумів чому. Деякі, бачите, просто він бігає, відбігає кудись непонятно. І з ним щось не так. Це якийсь баганутий монстр. От, а всі інші нормальні. От я натискаю, і наш снаряд летить прямо в нього. Ну, от як бачите, да, снаряд уже... так, а це що за баг? Це що за баг такий? Ге! Коротше, наш снаряд летів прямо за ціллю. Так, дивіться, ось тут є два монстра, да? Один баганутий з половиною хп,
А інший з повним ХП, він нормально стріляє. Тобто щось із цим не так. Коротше, ситуація була така. Я не знаю, в чому причина, чому це так працює. Мені прийшлось перейти на вкладку на карту Dota 2 Map і поудаляти всіх монстрів. Потім я зайшов в BP Enemy Master, зробив так: Save, Compile, так. Потім виніс із папки Enemies отак нових монстрів на сцену. Сюди, сюди. До речі, в них можна в деталях поміняти Default, Data Table Row. Тут ми міняємо на Skeleton Bow Archer. Так. А тут можемо поміняти на звичайного скелетона. Ну, коротше. Потім дивіться, ще раз я переходжу BP Enemy Master, компілірую, зберігаю. І після того, як пробую відкрити старт меню Map, вискакує ось така от, значить, меню для зберігання. Нажимаю Save Selected. І от воно там все зберегло. І тепер, якщо я запускаю гру, то все повинно бути нормально. Так, цей монстр нормальний, цей нормальний. Бачите, всі монстри тепер нормальні, з повним ХП. І атакують нормально нашими проджектайлами, які наводяться на персонажа. Ось якийсь такий глюк. Ну, це, мабуть, глюк з Unreal. Тобто, це не у нас проблема. В общем, така ситуація. Ну що, друзі, отакий от урок получився. Я думаю, вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі для просування українського контенту. До зустрічі!